світу. Вірите, воно бомбить, ми зразу були вдома. А потім побачили, що воно не кінчається. Ми в машину їдемо до свати в Осташки. Ми їдемо бусом, нас перекидає, ніби ззаді доганяє. Дерева тако в лісі, воно що гух, дерева тако донизу і розправилися. Якби ви це бачили, це ужас був один. Діти в машині кричать, плачуть. Така істерика. Я, діти, тихо, успокойтеся. Ми хочемо заспокоїтися ту машину тако. Я боюсь, що ми перекинемося. Ну, ми доїхали, ми вже з Осташок спостерігали на ті гриби, що піднімалися в небо вогняні. І син сидить і командує, закриваємо вуха, всі в коридорчику, діти і ще сусіди зібралися. Всі сидимо по Осташках так само, менше, ну було. Теж вирвало двері такі пластикові в кухні, і там вікно одне. А в нас тут взагалі вікна всі не підлежать. Всі треба встановлювати кругом, якщо воно притуляне, але воно не пристає, йому треба замки міняти або взагалі вікно міняти. Це ж треба купа грошей зараз, я так все життя старалася, вірите? З дітьми хочу, щоб гарно в мене було, хотіла. А от вийшло що, і тепер що? Скільки треба коштів? І ще отой верх злякав мене. Що то має бути там? От. Розкажіть детальніше, що там? Там полопали крокви, воно як-то розірвало коньок, розійшлися ті крокви, попадали ті перемички, та бляха там висить, та пленка пообривана, вся там висить, знаєте? І вчора ще було тільки прогнуте, сьогодні дивлюся вже коло коміна, там комін є посередині в хаті грубка, коло коміна дира вже в небо. І видно, коньок вже видно небо. Сьогодні я вилазила, я думала, там щось подивлюся, але я боюся. Я поняла, що там не можна лізти. Там все в 3 години ми були тут. У нас є цокольне приміщення, підвал. Ми ховалися тут. Ну, візуально наша хата ціла. Але ви маєте зрозуміти, що ми цю хату, ну, батьки і ми дві сестри, ми її зробили років 15, поки зробили. У нас кожне вікно лобше. Тобто до нас приїжджали ну, люди, і вони казали, що обов'язково потрібно вікна міняти. Це двері приїжджали твої. Двері, ви бачите, сині у нас просто тримаються на петлях. Тобто нам їх сьогодні порівняли, щоб вони хоча б просто закриватися. І звісно річ, якщо ми будемо це міняти все, це потрібно міняти фасад. Нас дуже повалило хліб, хоча, ну, да, є хати страшніше, але ну, нам ніхто не допомагає. Хліб ми половину з батьком перекрили, половину нам помогли накрити люди. Хліби в кухні, це все потрібно, ну, по суті, хліб потрібно взагалі валити. Хоча один просто стоїть, ви ж нічого не бачите. Людей є біда, в них повалило, в нас все стоїть, але воно, ну, воно не жиле приміщення. Хочете, можете зайти в хату, нам нема чого сховати. Ну, я про це ж кажу, Таня. Візуально, ну, просто ми чому сколихнули, просто сказали, хатка стоїть, пофіг. Ну, це не пофіг, тому що тут роки, ми ніде не відпочивали, ми не бачили нічого. Для того, щоб жити гарно. А зараз ми живемо, ми живі цілі. Просто розумієте, так вам скажу, ми не бажаємо навіть, що ви уявляли, як це страшно. Були в нас тут вибухи, ми чули один раз, але не 3 години пекло. І коли ти не розумієш, ну 12 разів було так, що ми вже вважали, що це вже все. Тому що зриви були великі. Спокійно, поки ми про це говорити не можемо. Ну, тобто, ми не плачемо, в суботу абсолютно не було сліз. Ми кожного разу, коли чули, просто був момент, коли ти сидиш, а тобою колише, і ти не розумієш, що це просто тобі так недобре, це стрес, це страх тобою, а потім ти тільки говориш, що мною колише, і тоді такий, ну, я не знаю, чи можна говорити, але це такий вибух, це такий звук, це, ну, щоб ви розуміли, коли ми поїхали звідси, вже після цього всього пекла, двері нанизу закриваються, а ми всі здригаємося, тому що ми не знаємо, що це. Ми приїхали в неділю додому, і ми неділю вже плакали. Тому що коли ми вилізли з підвалу і бачили це все, то вікна, двері, це була така турня. Ми дякували Богу, що хата ціла, що ми живі, але в неділю, коли ми вже розуміли, що це все потрібно робити знову спочатку. Раніше ми коли дивилися новини з прифронтових сіл, як там стоїть людина, а ведучий труситься через те, що вибух. А та людина каже, це єрунда. От так було в нас. От, коли там були вибухи, ми вже стояли на зорі, чекали автобуса, це вже єрунда була.
Нас прийняли добре, були відкриті гуртки, волонтерна робота була зроблена, була палатка. Дорослим людям міряли давлення, там чай, вода, нас полікували, ну як лікували, нас поселили в лікарні. Харчування, все. Ну, все було добре. Нас зранку забрали в неділю додому. Було вперед два хлопки таких легеньких. Третій хлопок був дуже сильний. Сам вперед пішло таке, ніби як зариво, а потім дуже сильний хлопок був і йшов дуже сильний дим. Ми вийшли на двір, то повідкривало двері в нас, повибивало вікна. Другий хлопок був за хвилин 15. Ми теж були, ну ми були ще в хаті в нас теж повибивало в дверях вікна, на горі повибивало вікна, почали шифера злітати. За третім хлопком це був у нас самий потужний хлопок. Ми вийшли сюди на двір, я з мамою, з дочкою, з двома, з внучкою, з внуком маленьким, трьохмісячним, то ми стояли ось тут. І піднялось теж, був таке маленьке було зарево, потім сильне зарево піднялося, був сильний дуже хлопок, то тут сусідів вікна повибивало, зразу дерева ці то тако лягли донизу і піднялися назад доверху. Нас з коляскою то чуть не перекинуло. І приїхала машина і нас всіх евакуювали з села.